Надзвичайні новини єднають серця. Два роки тому ми розповідали про металурга у декретній відпустці, який після смерті дружини власноруч виховує трьох дітей. Після того, як вдівця показали по телевізору, його буквально атакували жінки, їх було кілька десятків. Чоловік деякий час перебирав, аж поки не вибрав одну єдину, яка і його серцю мила, і дітям буде за матір. Жінка теж сама виховує сина, до того ж інваліда, тож відразу чотирьох дітей вдалося зробити щасливими. Давай вторую ручку. Мила надо? Коль. Надо мила? Ні. Лицо. Умиваємося. Ми зараз поспали, тобі треба умиватися. 33-річний Павло Сидоров із Макіївки – єдиний в Україні металург, який перебуває у декретній відпустці. Дружина померла майже 4 роки тому, після пологів. Чоловік лишився сам, маючи на руках новонародженого сина і двох дочок. Дівчатам тоді було 7 та 12 років. Я і мій папа, і мама. І уроки робимо, і гуляємо місті, дочки, матері. Ось все, що треба. Дочки Павла запевняють, у них найкращий батько у світі. Дівчата мріяли, аби тато зустрів жінку, яка б стала йому дружиною, а їм за матір. Ну, я хочу, щоб у нього була жена, щоб йому не так тяжело з нами було. Хоча йому зараз так не тяжело з нами, тому що ми йому допомагаємо, підтримуємо його теж, щоб йому не сильно тяжело було. Вот. Ну, хочу, щоб все одно у нього була жена, щоб у Колі теж була мама. Очень Іра хоче, щоб у них була мама, у мене жена, старша Іра. Вона навіть, я їй розповіла, вона в чатрик посилала мій номер телефону, хочу познайомитися. Я їй сказав, ти напиши, що троє дітей, сразу, щоб лишні мені не дзвонили. Два дзвонка у мене було. Один дзвонок був у мене з Полтавської області, а вона не указала область, Іра. З Полтави позвонила жінка. Алло, говорить, ви з Києва? Я говорю, ні. О, нам тільки Київ. Все, положила. Життя родини змінилося після сюжету надзвичайних новин. Чоловіку почали телефонувати жінки з усієї країни. Як пройшла передача, стільки було дзвінків. Жінки, от я вже навіть брав, ну як, неізвісні, всі неізвісні мені номера, беру трубку, узнати, просто, відкуди у вас мій номер. І смски писали, і стихи писали, ну, любими правдами, неправдами. Жінки пыталися хоча б, щоб поговорити зі мною. На спілкування з усіма кандидатками на звання дружини у Павла просто не вистачало часу. Тоді дочки чоловіка взяли справу у свої руки, влаштували своєрідний конкурсний відбір. Нас показали по передачі «Надзвичайні новини». Ко мені після цієї передачі додавалось дуже багато дівчинок, багато дуже було, чоловік 50. Я зі всіми ними пообщалася, вот. А потім ко мені додавалась Алла Уварова. И мы с ней начали общаться, вот она мне так запала в душу. Ну, просто она очень добрый человек, она как мама, действительно, как мама наша была. Когда я их вот увидела, я такое ощущение, будто бы родных увидела своих. Вот, вот показывали квартиру, Иру показывали, Софию. А я про себя думаю, как будто я их знаю, как будто вот мы очень давно знакомы. И в социальных сетях нашла Иру. Написала: «Ирочка, вы мне так понравились, я хотела бы вам к Рождеству выслать посылочку, положить немного сладостей, просто вот от чистого сердца». Так і почалося знайомство дітей з їхньою новою мамою. Виявилося, що в Алли є син, хворий на ДЦП. Зараз 5-річний Анатолій став рідним братом для всіх дітей Павла. Пісува, діва, сьовочка, пісува, на вашла. Зимой и летом сонная, зеленая была. У нас такие изменения. Все нам говорят, ой, вы, наверное, ездите куда-то, лечитесь. А я смеюсь, это вот семья такая вот сейчас у нас появилась новая, которая нас лечит, которая нам помогает, поддерживает. Девочки умнички, они то ли могут и переодеть, и накормить, и покупать, если я чем-то занята вот по дому. Они такие умнички, все помогают мне. Алла для меня почти мама. Она для меня уже стала близким человеком. Она мне помогает уроки делать. Что надо, я по хозяйству могу помочь. Після Нового року Павло та Алла збираються одружитися, а потім хочуть взяти на виховання немовля із дитячого будинку. У нас все в сім'ї хорошо, діти у нас здорові, все обуті, одіти, дружна сім'я така. І говорить, може ми з тобою давай візьмемо дитиночка з дитячого дому, якогось обездоленого, нещасного, і подаримо йому своє тепло. Дякую, що все-таки ви настояли, зняли за нас передачу, і Господь Бог управив. Як повинно було, так і вийшло. Чому їх дітей мама настояща є.